Copy. What is it, Troy? Savvy has an idea how to break through the radio jamming and contact the outside world. He'll be working on that while you're busy looking for Jade. I'll be in touch. Thanks. And if I may make a suggestion, avoid the infected if you can, okay? They've always been dangerous. But now they're mutating into something even more deadly. Especially when мутують ще більше. Пішов ти нафиг, звідки ви тут взялися? Нафиг, я сказав. Пішов нафиг, на тобі ще чоботом в голову. Так, друзі, всім привіт. Ми знову продовжуємо проходити Dying Light. Знаходимося ми в старому місті. Ми в пошуках Джейд. І треба згадувати, що тут і до чого. Так, що у нас по задачах? Старе місто. А чому мене аж тут? Це що таке? Поговорити з Джейд в університеті. Це що таке? Груз. Це... Ага. Стоп, може мені туди треба якось сходити? Давай попробуємо. Влазь. Сходити ще раз в башню, може там якісь завдання будуть? Здорово. І чо, зразу мені ляща такого прописав? Все, в тебе мінус голова, друже. Бо не треба було так робити. За таке буває покарання. О, чітко. Чітко взагалі виліз. Так, тут у нас є якийсь знак поклику. З тобою я не маю як говорити. Крейн, one more thing. Здоров. Умник. Здоров, умник. Rise brought some of his shock squads to Old Town. Can anyone hear me? They've only been here for a few weeks. This is the wound. But they're doing a lot of damage. They're launching raids and terrorizing survivors at every opportunity. They bit me. It seems Rise officially ordered them to be as brutal as possible. Yeah, he likes people to know he's in town. They're well fortified. In addition to their headquarters, they're using two staging grounds to gather supplies. I'm told they've amassed quite a haul. I could use some supplies. Ah, you'd be doing us all a very big favor. Where are the outposts? One's in an office building. And the other is in the radio station. Maybe I'll pay him a visit. Так, ну що, нам умник дає завдання, яке треба виконати. Я думаю, це завдання буде прикольне і непросте. Але тут паралельно отак от сталося, що у нас якась інформація по Давуду пройшла. Що тут цей? Давуд добрався, але не зміг помішати. Він був носієм і довго не приймав антизин. Тепер... Потрібно зайти його сина сім і вернути до матері. Блін, в старому місті. Ну давай, попробую відслідкувати. Ой, бля, то далеко йти. Ой-ой-ой, то дуже далеко йти. Допоможіть Давуду. Ай, блін, той Давуд, курча, з ним стільки проблем. Так, ну тут є цей трос. Я думаю, буде добре на ньому. Можу, треба вище матрос. Полетіли. Проходимо трохи побічні завдання, вони тут цікаві, щоб так чисто сюжет не проходить. Ні, проходимо, не глюч, будь ласка, не глюч, я тебе прошу. Злом нормальний, але я не буду ламати. Нема часу на то все. Вогонь, вогонь! А, пече. Якась мразь за мною вже біжить. Підкат. Так, друзі, секундочку, щось мені трошки воно підглючує. Напевно, треба скинути налаштування відео. Качество. Так, це зрозуміло. Давай трохи зменшу. Зернистість тут є. Тут, в принципі, все добре, ні?
чому воно так мене підглючує, підлагує. А, поле оце от, може трошки зменшу. Є. Здорово. Так, ну нам не сюди, нам не сюди, нам ще сюди. Ля, диви, тут ті долбіки на того дурачка. Дурачка на цей. Тут плювальник. Оце компанія тут. Я ненавижу тих плювальників. Де мій пістоль? Де пістоль? О. Віддихай, парень. Диви, диви, три дурачка хочуть цим от з бугаєм цей. Ну вони кончені. Ладно. Я поїхав, мені справа. Я так розумію, мені щось тут треба. Щось в мене сьогодні дуже глючить комп'ютер. Я розумію, що він вже не витягує того всього. Але... Трошки би потерпіти, трошки би потерпіти, щоб я... Ало. Щось дуже, дуже п'ючий. Це мені, напевно, сюди дістане. Давут, от і дурак. Sammy, it's Mr. Crane, are you in here? Please don't hurt me! Sammy, не розпадайся, люби. От дурне. Так, тут десь має бути пацан, його треба знайти. Походу ми знайшли пацана. Малий, ти нормально, ти в порядку? Easy, kid. Hey, it's all over. You all right? My dad got hurt. He said he's becoming like the other sick people, and that he couldn't protect me anymore. He said if I came out of the cabinet, he would hurt me, but that once he was sick, I'd be safe, because he wouldn't remember I was in there. Your dad saved your life. Where is he? Sammy, he's gone. There's nothing anyone could do. Now listen, I have to get you back to your mom. I wish I could have stayed with her. Так, цікаво, цей, знаходитись поряд. Troy, it's Crane. Go ahead. I got a little boy here, he's been through a rough ride. He could use some spoiling. I'll have someone there in 5 minutes. Can we get him back to his mother at the tower? I'll take him there myself if I have to. Thanks, Troy. Так, ну добре, що це хоча б не мені треба робити. Так, з пацан тут, як то кажуть, в безпеці. А тут є зона. Здорово! На тобі. Віддихни. І ти віддихни. Та чого ти хапаєшся зразу? Лягай, віддихай. Ви диви, їх все, все ваші, ваші. О, на тобі, кабінет. Так, зремонтуємо. Диви, щось в мене вже, по-моєму, мачете моє. Мінус, мінус рука. Закопав просто. Так, ну, тут явно ще є внизу хтось. Ну а як же? Мінус голова. Лягай, віддихай. Кат. Везе. Все, мінус голова. Так, тут треба засунути двері. Засовуємо, і ще десь треба десь засунути, напевно, щось. А, ключі. То хто там за... Ух ти, йолки-палки! Ёлки-палки.
Я думаю, он зараз разом. Бежать сюда, то есть бежит. Все, шалаем, она бежит. Додому давай. Так, що у нас тут є? У мене тут є близько груз біля мене. Є аванпост, треба проникнути в офіс і зачистити пост. А що у мене ще тут є по завданням? Сторожові пси, радіостанція, цариця. Ну це я не буду гриби збирати. Радіостанція, ну якраз, якраз те, що є. А, мінус одна. А ти чо? Просто як капусту нашинкував. І собі, блін, перекушу халвою. Давай, що там та є гроші. Нафіг вони мені потрібні, але то таке. Тут десь є груз. А, якраз з тим хером є. Живучий хер. Ви дві пулі в голову не беруть. То скільки ж по ньому треба стріляти, по цьому бугаюту? Ви похер, блін. Та що там кричиш, блін? Нарешті я його кокошив. Хорош. Так, є до чогось вчепитися от сюди. А ще й взлом, йолки-палки. Зараз мене хтось вгаратає. Зараз ми ті космонавти забодають просто. Диви, а чого вони мене не атакують? Здоров. Вони не чисто. А це що? Звідки тут машина прилетіла, блін? Вони щось мене не атакують. Цікаві чуваки, звичайно. О, ти тут бугай. О, ні, чувак, я з тобою не хочу битися. Я тебе не подужую наразі зараз. Так. А я рухаюся на завдання. Мінус голова. Тут взлом є. Ну, не можна просто так пройти і щось не взломати в цій грі. Блін. Ці ножі нахер мені потрібні. Опачі. Диви, диви, диви. Ще один командос прибіг. Ну да. Ще один! Тай, мазафака, тай, мазафака, тай! Такс. Хорош, розібрався з ним додіком. По крайній мірі... з тою меншою частиною, що тут було. 184. А скільки в мене гвинтівка? 212. Ні, в мене покраще було. Це за дуже високо. Це за дуже високо, і тут якийсь, напевно, знову злом. Оп. Чітко. Лідоруб. Це я забив. У мене теж якийсь там лідоруб є. Так ним і не користувався. Що це буде? Так, ну що, нам треба, як то кажуть, зайти всередину. Тут я не зайду. Паркур.
Кур. А як сюди зайти? Курче, на електричні ці попали. 5 баксів. Ти ж має бути вхід, ні? Нормально. Так, треба похилитись там. Оп, є. Ай, чуть-чуть. Інвентар заповнений. А що в мене тут є такого, що це? Так, 195, 209 лідоруб у мене є. 230 лідоруб є. 196, сабля 181. Давай це я розберу. Ні, ну це мачете добре, хай буде. Це я розберу. У мене тут слабенькі все, 189, 170, взагалі 181. Давай це розберу. Це я поставлю сюди і поставлю якийсь. Ага. Ну, давай клівець візьму. І що в мене по чертежам є? Все, зроблю собі мачете. Заберу топорик. Ну тут ще цей. Не знаю, нафіг я то от взламую. Мачете пану, ну гавняно. Давай, напевно, заради тільки цих припасів. Так, тут щось є, нічого нема. Тут не можна зайти. А де воно мені показує, що вхід нижче є? Щось є. Не це, не в'їжджаю. Може десь тут якийсь балкон є чи що? Давай я спущусь сюди, подивлюся. Чи там внизу вхід? Може дійсно внизу вхід? Та який фіг? Пацани, відкривайте, я ж все одно до вас доберуся. Ну явно десь міг... А, ясно. Тут все під напругою. Значить, треба щось шукати десь наверху, інакше я не знаю. Я щось десь пропустив явно. Ти йолки, оце я сліпошарий. Мачете. Включаємо світло. Включаємо світло. Так, ну що, заходимо в офіс. Заходимо. Бля, ці ліфти. I still can't get used to it. Такс. Візьму я пістоль. We've got company. Пацани, ви дуже погано охороняєте вхід, чесно. Я не знаю, хто вас наймав. Ви просто капець які печальні. Так, тут сидить, сидить, до мого не видно. Те мінус голова, братанчик.
Тихо-тихо, ще хтось тут підкрадається. Ні, десь зверху, по-моєму. Та, в принципі, нема що їх обшукувати. Пси, по-моєму, на другому поверсі бігають. Нічого, зараз я прийду туди. Сюди не можна. Ось, другий поверх. What's wrong? Диви, втік! Я йому попав в спину. А кож... а цим? А тим крюком не розбивається. Ну, блін, як так? Скло цим кошкою не розбивається. Ну, блін, дивина та й годі. Поліцейська ця не потрібна. Та просто, блін, ламаємо скло все. Давай, виходь, я тебе бачу. Гамадрил. Контртеррорист він. Не, ну ви реально тупі. Я десь якийсь балон попав, чи що? А в мене і патронів нема, слухай, до цього. Коротше, давай я сюди. Все-таки поставлю автомат. Все чи не все? Все, блін. Думав, підкрадеться тут тихенько. Ти що? Я ту всю тему, блін, зразу читаю. Такс. Так, я нічого лишнього не понабирав? Ні. О, це корисна річ, це я заберу. Потім стам. Зато дадуть очки. Так, щось мені показує, ніби якийсь вихід наверх. Це що, ліфт якийсь чи що? Стоп. А сенс? Який сенс? Тут же ж нема виходу. Тільки не кажи, що я звідси прийшов. По-моєму, я звідси прийшов, так. От зараза. Бачу по цьому ще один десь є. А де він є? Внизу чу. Показує ніби, що є ще один чувак, але вище. Привіт! Що за гра? Здоров, Рома. То Dying Light. Перша частина. Є. То про зомби. Крута гра. Якщо ти не грав, то гра крута. Рекомендую. Він ще десь приходить. Собаки. Та, блін. Ні, ну це печально. Ззаду мразь вискочила, я не очікував. Нічого-нічого, я зараз, блін, зберуся. Де стріляють там? Там нова партія позаходила. Христос воскрес!
Бо если так сказать, так это за песня. Ты же говоришь. Що ти, Дівон? Як ти там? Show yourself. Та я і не ховаюся. Де? Де пес стріляє? Ще десь два штриха є. Так, мінус один. І ще один десь є. Is that all you got? Hey. Ні, ну ти подивися. На паскуду, ти подиви на паскуду того. Зараз хай інтернет роздуплиться, бо не грузе. Я поняв тебе. Ще один хер є. Somebody killed the guard. Тупо зажав, бо він мене вже закумарив тут. Мудак. Так, показує мені кудись це сюди. Це що за іграшка? Так то ж Dying Light я прохожу. Я ще його не пройшов. Не пройшов. Показує мені реально сюди. А що я, куди я тут можу? Dying Light. Що сюди кудись? Тут туалет. Тут теж. Щось я туплю. Як звідси вийти? Очистіть пост. Я вже очистив його, скільки ще буду очищати. Там точно немає. А може десь там в кінці. Але показує сюди. У мене вже стільки наборів допомоги по надзвичайних ситуаціях, що я не знаю. Там мені має очок відсипати просто цілий. Тут є десь вихід з того цього, чи немає, блін. Це теж туалет. А може сюди? О, нарешті! Блін, це вони показують, звичайно, маяк по-тупому. Бачив прикол за дрова. Бачив, так. Ну це я не знаю, що це сказати. Це таке враження, знаєш, хочуть і там на податок посадити, знаєш. Чуть не впав. А хто там так сильно буянить? Ти диви! Ти що, дурачок? Диви, ті двоє його хочуть завалити. Ти що, дура чи що? Де ти є? Мінус голова в тебе.
Короче, фиг с ним, хай сами бавляться с ним. Вылаза. Бежит уже там за мною придурашами. Хочуть все контролювати, щоб, ні, щоб ніхто ніде нічого не цей. Знаєш? Тотальний контроль. Всюди податки, всюди цей. Опа. А що це мені? О, халва, перекушу. Дай мені спокійно полутатися, паскудо. Все заберемо, тут закрито. Тут відкрито. Оп. Щоб ніхто ніде нічого мимо них цей. Ніякі гроші не заробляв, розумієш? Так, це все добре, але я ніяк не можу зрозуміти. Добаний плювальник вишитися. Йопте, скільки вас тут є. Скільки вас тут є. Тут не, явно не вхід. Показую сюди, ні? А як я маю зайти? Що за прикол? Та ж маю зайти якось, очистити пост на радіостанції. Та я тільки за. Я зайти не можу. Тут ще якийсь є вхід. Що тут? Може сюди треба сидіти? Але я тут відкривав. О, блін, як мене оці загадки, блін, кумарять, ходити шукати, бокс на де. Так, там би зачистити якусь ту всю діч. Давайте всі сюди. Будемо зачищати. По-розумному зараз. Оба! Тримай. І все. По красоті просто. Тут все підавати. Махав-махав і не домахав. Ще, блін, і ядом на мене плюнуло, і вогнем плюнуло. Фіка. Фіка.
оця і штука. Така собі тема. Така собі тема оцей клівець. Ті там шалені вже бігають. Чому розмахався тут одразу? Все. Так, тепер питання, як сюди зайти в цю от всю шнягу. Може якось через цей? Що він може випрыгнути? А, хер там називається. Давай може сюди. Може якось через цей? Через воду? Ну, бо я просто не маю ідеї, як мені сюди підлізти зайти. О, бач, точно під водою якось треба сюди. Тільки ще, щоб тут щось було видно. То нічого не видно. Що далі? Ага. А, сюди не можна зайти? Ну прикол. Сюди теж не можна зайти. Питання, нафіг я тоді сюди за цей? Так би вибив з ноги ті двері, бо я не шарю просто, як мені сюди зайти. Просто не шарю. Ну що, треба буде шукати якось по-інакшому, ну, просто не знаю. До речі, якщо так пливти, то видно, що є під водою. Лайфхак. Підкат. Чотко. Просто, блін, майстер паркура 85-го левелу. Ліпше мене ніхто не вміє. Ще є ідея, може якось... Може якось через... ту площадку зайти, чи що? Так, мінус два віплювальні жаби. Заколю тебе, паскуда.
Ты чё? Мразь, дверь, цей. Гасится. А, там просто ящик цього раїси. Падло, ну йди сюди. Я маю для тебе Excalibur. Давай. Спеціально для тебе. Вот и все. Что ты хочешь, мой Excalibur? Мразь. Ты видишь, шахту здесь бежит. Тут, по-моему, одни бешеные. Одних бешеных собрали. Забираємо цей набір. Треба думати, як туди зайти, бо я взагалі без всяких ідей. Просто без всяких ідей. Тут, до речі. Ой, блін, ні, то не варіант. Думав, зайду, заберу. Тут ніякого входу немає, просто ніякого. Може десь там щось? Ну, якщо чесно, в мене вже просто ідеї немає, як добратися до нього. Просто нема ніяких ідей, як тут добратися. Не можу зайти. Думаю, може через якусь каналізацію чи що. Ну, просто нема ніяких ідей. Блін, значить щось напевно я пропустив. Щось, напевно, я пропустив, а що саме, навіть не знаю. Відкриваються ті двері з тамтої сторони. Очистить пост на радіостанції. Та вже очистив. Люди добрі, та що тут зробити ще треба? Все закрито, всі двері закриті. Куди далі йти? Ви замахали, ви, блядь, звідки тут всі беретеся? Я взагалі не шумлю. Не шумлю, нічого не роблю. Я взагалі не це. Поняття ноль. Що, куди? Написано фуд, їжа. Може сюди, чи що? Я вже просто не знаю. Просто не знаю, що мені робити, якщо чесно. Телевізор не ламається.
закрыт уже. Типу, диви, тут від... Ой, тут хтось вибив чи що? Тобі що, погано, дружище? Диви, як він відкріпив, от козліни. Так, зрухаємося. Так, чую, зараз буде жарко. Заходимо. Нарешті. Не пройшло і 2 роки. Так, ну, наскільки я знаю, тут варто... Варто взяти одразу автомат. То 100% буду тут стояти чекати. Ті бібізяни. Holy shit! Сів, зажав, скіл показав. Є десь патрончики, блін, для цього? Чуваки, ну не це. Так, щось 5 пару штучок взяли. Так, патрони до цього, до гвинтівки. Супер. Так, рухаємось далі. Коротше, немає часу йому взлом. Блін, я ж налякався, чесне слово, блін. Фу, то нікого нема, то як... То нікого нема, то вискочить. Треба зробити собі цих... аптечок. Добре, що є алкоголь, марля, не можна не робити. Молотов. Молотов — це тема в цій грі. Можна зробити навіть 4 штуки. Так, рухаємося. Рухаємося далі. Тарарай, тай, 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 тай. Я взагалі правильно йду чи неправильно? Хрен я не знаю. Так, тут закрито. Тут відкрито. He's coming. Take this. I'm gonna kick your ass. Як тобі молотов? Дружище, клас, ба? Два дурачка взяли, згоріли. Не повністю згоріли. Що це ви там? Що це ви там, блін, мені хлопушки якісь? Якісь хлопушки думали мене засліпити чи що? Counter-Strike переграли. Смішно. Don't make this me.
диви, тікають. Тікають. Не люблять вони молотов, не люблять жаритися. Ще по-моєму. Всіх зачистимо. Ви який живучий хер. Ну, ми ще не таких живучих херів розбирали. Набрав тих ножів мітательних, нафіг вони мені треба. Так, там патрони я би ще забрав, чувачка. Є, хорош. Хорош, а оце от треба викинути. Я би замість цього ультрафіолетового фонарика, я ним і так дуже рідко користуюся. А от молоти лише треба зробити, бо я потратився. Є. Так, куди мені йти? Сюди. Певно сюди. Не обшукую я цю будівлю. Навіть від мене навчилися. Диви, від мене навчилися кидати молік. Хотіли мене теж спалити. Ви, нереально щось вчаться. Собаки дикі. Цього, блін, петушка. You'll die for this. Півника, блін. Ну, блін, не дивлячись на те, що легкий рівень, але гасяться вони, дай Боже, я би сказав. Так що, ого-го. Так, де в нас вихід тепер? Тут? Не тут. Все, виходимо. Зробили ми задання, тепер треба вернутися в башню. Так, Джей інколи робив для ГРІ. Вона була так фурія, що вона випадала на мене. Але, принаймні, я знаю, де шукати її. Саві, Крейн тут. Все добре? Не треба бачити більше оранжевих вестів на якийсь час. Ти зробив це? Я скажу всім, дякую. Так, ну, туди нам треба бігти на башню. І цей такс. Будемо максимально швидко переміщатися. Я би хотів здати ті набори, щоб вони в мене не висіли. Заодно можу добрий вечір. Магазинчик я бачу. А, ну там, де безпечна зона, там завжди якісь торгаші приходять. О, то ти торгаш. Давай я тобі продам все, що можна. І це, куплю все, що... Пістолетні патрони. Купити все. Все. Так, тут, в принципі, вже є університет, але... Ой-ой! Оце мені повезло, то би забився. Ноги поламав, так, не до вас явно. Сюди. Ну, з цим. З гаком оцим, взагалі топчик. Ой-ой-ой-ой-ой, мені не відреагувалося, що це... Аж серце стало до того всього. Так, по-моєму, отут можна якось цей. Оп! Є. Щоб не обходити бозна скільки часу.
Так, с тобой я не маю цей. А с цим чувачком? З цим чувачком теж не маю. То я що даремно, получається? Цей, сюди йшов. А кладовщик якийсь є у вас, ні? Need some new gear? Блін, а що я не можу тут йому здати? Я не можу йому здати, прикинь. Тут якогось кладовщика немає. Це хреновенько. Хреновенько. Ой, блін. Ну що зробиш, ладно. Я думав, стам получу очки. І впав, як мішок з гамном. О, дурачки там стоять. Треба їм якогось прикола закинути. А от в мене є цих. Не попадаю. О, попав. Диви, з двох цих. А що він такий косий? О, попав. Я їм ще прикол підкинув. Ото в них зараз буде дивитися фаєр-шоу. Та по мені то що стріляєте, у вас там більше проблеми, дебіли. Ладно, фіг з ним. Не прикалувалося хвати. Треба бігти по заданням. Тихо, тихо. Заспокойтесь, чувачки. Що там таке агресивне? Чотко ти тут став якесь мені. Добрий вечір. Лобана. Так, став сюди. Так, тут університет. Hey buddy, have you seen a woman named Jade Aldemir? She's got long dark hair, she's tough as nails. Yeah, she was talking to what's his name over there. Thanks. Ну, ти б допоміг мені, ну, прям я не знаю. Шалена допомога. Jade, are you here? Who are you? What do you want? Хто там говорить? А ну-ка. No sign of Jade. Хто тут говорить? То ти, Фідан. Hey, can you help me? I'm looking for a young woman, dark hair, petite, takes no shit from anyone. Her name's Jade Aldemir. Yes, she was here. You didn't miss her by too much. She waited around for a while with a big scowl on her face, and then took off. God damn it! Did she say where she was going? No. But you're Crane, right? She left this for you. That's a mirror. Why would she have left me this? Well, I can't say for certain. But she did ask me to tell you, not again. Don't know what that's supposed to mean. Вона діяв. Хто там хоче торгуватися? Блін. І що робити? Так, тут якийсь малий є. Фідан, давай поговоримо з тобою. Доставте... А тут десь я бачу цього є. О, нарешті є комусь. Крейн! Good to see you again. Спайк, здоров, давно не бачилися. Holy shit, how'd you get here? Wasn't easy. Anyway, Brecken sends his best.
And listen, from now on, you can always find me here, okay? Everything I have for you in the slums, that'll all be here too, so feel free to use it. Yeah, thanks, Spike. No problem, pal. See you next time. Да чекай, чекай, давай я тебе сдам. Так, а вот это все заберу. Что, дало мне рівень чи не дало? А ну. Та и кеше треба миллиард очок, чтобы рівень підняти. Фідан. Так, я тут бачу купу яких завдань. Hey, one more thing. Yeah? You ever use a rifle out there? If you do, you should see our gunsmith, Rupert. That guy can craft a howitzer from a popgun. A silencer would be more useful, but where would I find him? Well, that's the... Maybe I'll do that. Окей, добре, давай, беремо в тебе завдання. Ти хто такий? Ти торговець, та? Ну, давай я в тебе ще позабираю все, що є. Не знаю, скільки проходжу цю гру, ніколи не користувався особливо грошима. Так. Збройний рупорт є, і там ще наверху, я бачу, хтось хоче нам щось дати, якесь завдання. Виходим, виходим, виходим. Не ти. Jade, this is Quayne. Do you copy? Jade, can you hear me? Nothing. Troy, this is Quayne. Do you copy? Quayne, I was just about to contact you. Savvy broke through the jamming and I think you better get back here. You have to see this. Why? What do I have to see? You have to see it for yourself. Just get back here, all right? I'm serious. О, начинаются эти интриги. Так, Морт Норрис, ты Crane, кто I'm такой? Морт Норрис. Worked in the town hall before the outbreak. Modernization of maintenance of hydraulic infrastructure department. One hell of a job, I'm telling you. Miss it more than I miss my kids these days. Добре, yes, давай пропустимо. Could I persuade? Oh, what would I need? Just redirect the flow of water again. That's all. It'll be such a... Yeah, right. Great, great, fantastic. You just... Короче, беремо цей, давай, беремо... виконуємо скоренько побічні завдання. Ой-ой-ой. Так, побічні завдання. Де в нас найдальше є? Найдальше в нас тут. Скоренько будемо виконувати. З цим, з крюком кошкою, це набагато простіше. О, диви, диви. Диви, три дебіла б'ються з двома здоров'яками. Ну, в мене нема часу на то все. Треба перекрити якісь вентилі в одязі. Це типа що вже ніч скоро чи що? Дуже глибоко я спускаюсь, мені тут все ясно. Як же ж без цієї паскуди? Мінус один дебіл. Мінус другий дебіл. І мінус третій дебіл. Так. Нема часу бавитися тим всім. Так, в мене, в принципі, всього є достатньо. Всього просто є достатньо. Так, я бачу тут... Сутеніє помаленьку. Так, де в нас далі є? Два цих. Сюди, тоді, значить.
Часу, не на часу. Блять, чуть не впав. Нажимаю, а воно не реагує. Там, до речі, мені здається, можна було провалитися і наробити шуму в оперний театр. Зараз. Тут якась зона є, можна сказати, так? Так, один. Один, другий пішли. Так, що мені тут треба зробити? Шафу треба засунути. Заодно відкрию собі цей. Десь має бути, напевно, тут є лічильник. Щиток, точніше. Тиш! Ти так... Гостей так не зустрічають, друже. Оп! Оп! Все, зона є, да? Ну ще тут тих треба. Наверху трошки підчистити. Та дивися ти, блін! Нічого їй не зробив. А що, я все... Я ще все-таки не це. Ну, нарешті. Білий є плювальний, ні разі не бачу. Цікаво. Цвехи. Цікаво, цікаво, що тобі сюди пливти треба чи що? Все ясно. Я вже, по-моєму, зрозумів. По-моєму, ніхрена я не зрозумів. Закрию, як кажуть, від гріха. Подальше. А, напевно, треба взламати тут під водою. Ці хитрожопі, напевно, таке придумали. А як же? Тут все нашифровано. Ха!
А вже ніч. Я так і думав, що я почну це робити, і вони оживуть. Класно. Ох, як воно січе добре. То ти подиви. Просто, блін. Просто кайф. Що тут сказати? Так, лишився один ще. Лишився ще один. Так, секундочку, друзі. Ви тут звідки взялися? На тобі. Просто капець, скільки їх. Так, тепер лишилося мені аж сюди. Є. Є бігун, можна, до речі, його яд знайти. Так, лишилося один цей. Заодно можна паркур прокачати. Лишився ще один кран біля цього. Ой-ой-ой. А, тут є трос. Супер, поїхали. Надіюсь, там ніякого імбіцила не буде з тих скакунів. Там не тільки, там ще якісь жорсткі ходять. Та ну вас нахер, чуєш? Воду. Тупо воду, все, хер на них.
их тут до хренища просто. Просто до хренища, там же якісь інші. А що ти можеш вчепитися, ні? Там же якісь нові, блін, появилися. Вон, диви. Вони мене не хочуть лишити просто так. Так, наскільки я розумію, то треба відключити електрику, правильно? Ой, зараз бахне. Що то за нові монстри були? Я їх ще не бачив перед тим. Так, з електрику я, по-моєму, відключив. Тепер можна йти насос включити. Mort, I've switched all three valves. Brilliant. Now, you just have to do the same in the main pumping station. Та ти замахав, я думаю, що то вже кінець завдання. Ти мені ще нове даєш. Що за прикол? Я ж нажимав зачепитися. Тепер ще нове завдання. Ну. Пішла нафіг. Так, до речі, мені якийсь навик дало, треба подивитися. Так, що я можу тут зробити? Якісь бомби можу робити. Давай зробимо оце. Не знаю, що це таке. Може колись спробую. Бля, вони тут дикі, просто дикі, гасяться між собою. Бля, я по-моему... Тікай, мужик! Його загасили, по-моєму, ні? Так. Ну, сорян. Просто з кошкою взагалі життя набагато краще. По мені вже хтось кидає, прикиньте. Я не хочу випригнути, ні? Колись ж випригнув. Давай сюди. Шо,
Okay, what now? Look for the main valve. Что-то мне это все не подобается, если честно. Прям так аж дуже не подобається. Дуже довге побічне завдання. Очікував тут побачити до цих от дурачків. А тут я. Добрий вечір. Скільки вас тут є? Це просто жесть. Напевно, це той вентиль. Я так думаю. Надіюся, що він. Done. Mort, any progress? Нарешті зробити зроблено. Добре. Я вийду тут. Так, спогнали. Так, спробувати воду з фонтану. Бля, це обов'язково? Ну, давай, хрен з ним. Раз треба попробувати, то попробуємо. Звичайно, мені здається, це не дуже хороша ідея. Такс. Що у нас далі по завданню? Побічні завдання. Оце от треба зробити. Мудачьё. Да всё, ты свободный, чувак, не плачь. Thank you. Some people are worse than biters. Да точно. Да не треба вам гроші давати.
цікаво, довго до тої квартири йти? Чи не довго? Я бачу ти та і ти. Ну ладно. Що там за радіо якесь грає? Так, нарешті я вже більш-менш знаю, де воно є, де воно знаходиться. Диви, зажали, мене зажали просто. Взяв екскалібур. Буду сікти вас. Як капусту. Мінус голова. От екскалібур, оце тема. Тут. Так, ремонтуємося. Зараз дотовчу його. Є. Так, квартира. I'm not done with you. Та я щас до вас. What are you afraid of? Диви, диви. Я зараз, блін, до вас прийду, почекай. What are you afraid of? Face me like a man. I'm like. Мінус голова того друга. Півнику. Is that all you got? Ну і все. Суши весла, пацик. А диви, мене ще вкріпило. Він без голови, що його вже там робити? Цей прикончувати. А мачете те, до речі, я заберу. Мачете те я заберу. Є. Супер. Є. Так, тепер знову пішли. Боже, що тут? Заходимо. Так, маємо тут все перевірити. Алкоголь. Закрито. Так, а поки є
пауза невеличка, можна зробити собі. Можна зробити собі аптечки. Бо вони розлітаються просто на ура. 6 штук, думаю, буде достатньо. Так. Рухаємося далі. Who are you? Я Крейн, алло. А ты кто? I'm Crane. I was looking for Rupert. No, you weren't. You were looking for a gunsmith who happens to be named Rupert. Right, fair enough. I'd like to talk about some weapon modifications. You work for Ryze? No. Well, I suppose that helps. But I'm waiting for my wife Jasmine to come back. Until she's here, I can't leave. Has she been gone long? No, not long. So it'll probably be a while before she returns. And what about these kids? Are their parents... Dead, I hope. Every day I'm terrified that one of them is going to look out the window and see their mother or father shambling down the street. I don't know what I'm going to do when that happens. What have you told them? Half-truths. That a dark magic has taken over the city, but that I am a good wizard who can protect them. It's the sort of game that doesn't end. Jasmine is better at this sort of thing. Hell, I'm a gunsmith. Seems to me you're doing pretty well. Well, I'm not. She's dehydrated and and here I am in this... Take it easy, Rupert. Are you serious? I've got a radio here. If my wife... Короче, я так зрозумів, нам треба знайти ліки. Ну що ж, ну, як завжди. Хто як не ми, коли як не зараз. Тут вийти неможливо. Тут вийти неможливо. Так, поїхали. Так, тут у нас є дальня точка і є ближня. Давай побіжимо в дальню. За інсуліном. Що ж ти такий не доскакуєш? Минус голова, вот так. То я тут перебил. Явно треба буде. Пішов нахуй. Токсичні зомбаки.
Да ёлки-палки, там же ж не так складно. Нормально мне так покрутився. Щось я не бачу тут інсуліну ніякого. No insulin here. Тут нема інсуліну, значить. Значить, нам сюди. Значить, нам сюда. Это херня, как видите. Дивись, ну я тут чекав, що я звідси буду бігти. Падлюка. Така падлюка. Будемо пачками їх. Цього космонавта в хім-костюмі завалити. То ще те завдання. Що то ще плюнуло на мене? Так, тут є аптека, як в неї зайти? Чи якось через верх? Давай подивимося. Та мені показує, що це. Тут дебіли є. Що собі тут засада? Так, трьох загаси. Дивися. Просто. Вони. Давай. По одному. В цьому старому місці. Просто жесть. Вони якісь взагалі. Тупо. Бежуть. Тупо бежуть, дивись.
Навіть як дуже тихо не було, вони все одно біжуть. Дальше двері. Вроді би вже не шумиш, вони далі біжуть. Мінус голова. От нафіг було вимахуватись. Так, ну, напевно, мені треба сюди. Хоч не хочеш, треба буде їх всіх перебити, щоб зайти сюди в аптеку. Чого сюди за мною ходиш, а? Блядь, це... це просто епічно. Я навіть не знаю, що я підірвав, якщо чесно. I've got a special deal for you. Не знаю, що я підірвав. Так, це є навик, і можна його. Оце навик супер. Це треба, блін, качати. Щоб можна було ще більше витримати шкоди і тому подібне. То я недалеко, до речі. Бачу. Та-та-та, покричи там. Покричи там. I don't see any insulin. Troy, can you hear me? It's Crane. Yes, Crane. What do you need? There's a bunch of kids in the Magic Fortress. Did you know about this? It's news to me. We thought that place was empty. Do they need assistance? From what I've seen, yes. It's going to take time to get anyone over there. Understood. I'll stay until someone arrives. Hey, look, in the meantime, I need insulin. I'm at the drugstore now, but it's been picked clean. Maybe you could check and see if the computer works. There should be records of people who bought the insulin last, along with their addresses. Maybe they still have it? Thanks, Troy. Out. Так, поки тут нікого нема, що буває дуже рідко. Хочеться мені взламати оцю машинку. І, можливо, тут якийсь файний прикол є. Ага, а як же? Не знаю, чи вдасться. Тут вони просто постійно біжать, просто постійно. Тут немає спокійної хвилини. О, є. Чуть-чуть вище, ще чуть-чуть вище. Не пішло, значить я вже знаю куди. Є, супер. Смертельний клинок. Перевіряємо. Rupert, this is Crane. Look, no luck here. Damn it. Isla's lying down. She doesn't look right. I think we're almost out of time. Oh, but there is a receipt here for insulin sold to someone named Ekrem Bozkurt. That ring a bell? That's Isla's father. Maybe he left the insulin at their home. His address is on the receipt. All right, I'll head over and have a look.
мене таке враження, що деякі персонажі думають, що я тут прямо от людина, яка на побігеньках. Захотів туди послав. Захотів туди послав. А я маю тут бігати, битися з кучою, з купою зомбі, получати від них люлей. Це м'яко кажучи. Так. Мені сюди? Ага, ні. Смердючка. На тобі чоботом голову. Я думав, вода хоч якесь здоров'я прибавляє, а вода нічого не дає. Так. Я явно не сюди. Обшукайте квартиру. Добрий вечір. Не мішай. Навіть чіпіться від мене. Іроди. Мінус голова. Не рухай мене. Так, обшукайте квартиру. Показує, що наверх треба. Це явно не сюди. Тоже не тут. А з ними інакше не можна, бо то вони тебе забодають, оці от імбіцеви. О, фак! Ну диви, показує мені вниз. Все. По-моєму, я вже зрозумів. Класно. По-моєму, я вже зрозумів. Сломати, а я би хотів дуже. Ви тут що, окупанти? Окупували чужі. Дивись, ами окупанти. Rika, I'm driving to the pharmacy to get Alia's medication, then to Farhat Pizzeria, and then I'll pick up Alia from daycare. We should be home with dinner by 6. We love you, my darling, Ekram. So we got to the pharmacy, but he never picked up his daughter. Rupert, where's Farhat Pizzeria? What? Just get me the address. It's near the Magic Fortress on Mercantile Street. Так, знову треба нам... аптечки накрафтити. А то вони в мене йдуть просто, я не знаю, як в суху землю. Скільки би не робив, все одно вони розходяться. Такс. Якесь дуже довге побічне завдання. Напевно, що тому що я ноги ламаю, тому вони так розходяться.
речі, можна було відкрити поліцейську машину, але ну і нафіг. Марля. Ти втратив голову, друже. Ти теж. Люблю, коли отак голови злітають в них. І отак люблю робити. Тільки що я тут маю знайти, яких я знаю. Дайте вийти. О, як же ж це без тих придурашеньків? Як же ж без тих придурашеньків? Може наверху? Та ні, показує, що треба вниз. Тут закрито, то точно не тут. Такс. Дивись, все-таки цепануло мене. Та, блядь, скільки у вас тут є, то просто жесть якась. Тут відкриваються двері, ні? Де я маю знайти ту фігню? Мінус голова. Знайдіть батька Алії. Де його маю тут знайти? Коли тут пруть і пруть, пруть і пруть. Калібур в мене... Ні, не показує, що він холодний. Бля! Зараз вибухнув. Епічно. Давай зараз біжиться сюди. Орда ціла. Ну все, ну де я його маю шукати? Ну тут закрито. Тут теж закрито. Тут нічого не показує. Замахала, ти вже падла мене, замахала, тебе сучу зарубаю, просто засічу, мразь. Ну, і де його маю знайти? Ну, дивися. Що? Ну, давай, заходь. Закопав, все. Ну, показує мені тут. Піца open. Заходимо. Найдіть батька Алії. Де? Тут закрито. Не відкривається. Тут теж. Я або сліпий не бачу. Неможливо зайти. Нікуди. Тут закрито. Я просто не знаю вже куди йти.
тут всюди немає ніякого входу. Ваше, я щось пропустив, ну, я вже не знаю. Я вже просто не знаю. Завдання якесь таке. Давай вже тут, раз я є, активую зону. А тут я бачу зомбарів, просто ціла купа. Да як же, руки свої забери від мене. Дивися, ну вже хотів мені до мене руки простягати. Так, щиток я включив, тепер треба, я так розумію, позасовувати десь двері. Так, ну тут. Є. Ну, заодно хоч буде безпечна зона прямо біля завдання, якщо я десь... ...діла парний театр, це паскуда. Зарубаю тебе, гниль. Все? Є, мало би зарахувати зону. Супер. Супер-пупер. Супер-пупер. Так, тепер виходимо звідси. Може це він? Ну нарешті. Всі зомбі подохли, тоді тепер оприділилися. Все, побігли. Знайшли ми ту інсуліну. Руки в ноги, ноги в руки і погнали. Нема часу. А як то я не вчепився? Дивина та й годі. Бігаю, не можу двері мити. Вниз чомусь ми хочемо, давай йдемо вниз. Не зрозумів. Тепер вверх? Я щось пропустив? Ааа, точно. I can't believe you've done it! Will she be alright? Yes, yes, it's exactly what she needs. I'll take care of Isla, but could you keep the other children busy while I'm with her? Yeah, well, I'm pretty busy. Just talk to them. That's all you need to do. I've already told them you're a great warrior, like a knight. You did? When's your wife coming back? You'll be fine. I just need a few minutes. Children! This heroic warrior has returned with a healing elixir for Isla. Now he's going to stay here and be your protector. While I administer the elixir to Isla. Well now, hang on, wait. I won't be long. Так, тут ще я бачу якийсь цей.
Кадим. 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 I have a secret. Really? Okay. What's your secret? I'm a GRE agent. Can you get my blocks for me? But that's not... But some of them are down... And I heard a... Huh. Короче, давайте ще поможу малому. І тоді вже буду, не знаю, там до башні рухатися чи куди. Світло включаємо. Треба знайти його кубики. Ще десь є, ще щось не забрав. Не думав там з кимось побитись треба, ну добре. Here you go, Kadeem. All blocked. Thanks. So. That you work for them. Your secret's safe, Kadeem. Так, тут добре, що нам хлопець сказав якийсь, що тут звуки. Айла's okay. She's sleeping now. She'll need some time to fully recover. Thank you again, Mr. Crane. My wife Jasmine should be back any time now, and since I know how tiring these kids can be, I'm sure you'll be wanting to move on. No, not just yet. But well, our supplies are very limited. Look, this is too much responsibility for one person, Rupert. I've sent for help. They'll be here soon. That's not necessary. Jasmine and I can handle things just fine. Rupert, I was downstairs. Oh, I see. I'm sorry, Rupert. Sometimes in those noises, I think I can still hear a tiny trace of her voice. Кожен сходить з розуму, як може, в таких умовах. Talked to Jade and told her I worked for the GRE. And she was so furious she hung up on me. At least I know. Так, ну що, нам треба в башню, я так розумію. Нам треба в башню бігти і вже тоді, як то кажуть, по сюжету. Рухатися так. Трохи по-дібільному тут вийшло. Але так нормально. Чуть не забився. Щось та кошка через раз працює. О, я вже майже прийшов. Супер. Маленький лайфхак, як можна. Куди там? Оп! Ну, давай. No matter how many times I watch it,
I still can't believe it. Розказуй, що там за передача? An internal global relief effort document surfaced today that, if verified, implicates the GRE in a far-reaching criminal conspiracy. Instead of trying to find a cure for the Haran virus, according to the file, the GRE had plans to weaponize it and sell it to the highest bidder. Worldwide backlash has... No, skip to the important bit. I was the last survivor left in the quarantine. I can't believe I made it out. I can't believe I'm still alive. We mourn all those who didn't survive, but as the president said in a speech here earlier today, life is for the living. Military troops have searched for survivors all over the quarantine, but now there's no one left besides the infected. According to Colonel Tanner, once his decontamination process is finished, the infection will be completely obliterated. The ministry did this. They're making their excuses to the rest of the world for destroying a city. Look, Crane, before you go charging out of here, we already had an idea of how to send a message. We were going to plant explosives in a building and set off fires in a pattern, something the zombies could never do. Trouble is, we got a runner, Michael, over to the right building, but he can't get through to the top floors. Too many biters. As much as I hate to admit it, none of the rest of us are strong enough to do this job. Well, we've got to do something right fucking now, or you, me, Jade, and everybody else are gonna get blown to bits. I tell Michael I'm on my way, and while I'm doing that, can you get in touch with Jade? Try to get her to meet me. You have my word. Такс. Ну що, далі по сюжету будемо проходити, друзі, наступного разу. Тому підписуйтесь на канал, підписуйтесь на YouTube канал, на TikTok канал. Ставте лайки. Пишіть коментарі, кому сподобалось, кому не сподобалось, що потрібно змінити. А вже будемо продовжувати проходити Dying Light наступного разу.